А, а ось і ви. Я вже зачекався, зачекався. Хочу казку розказати, аж свербить. Котик мені наморкотав цю казочку і сам вклався ніби спати, відпочивати. А мені ж розказати комусь хочеться. Йому я розказую, він то й знає, а ви ще не знаєте. Казки від лірника Сашка. Казка називається Як Лев утонув у колодязі. Е, Колись давно в одному лісі жили собі звірі, Всякі звірі. І багаті, і бідні, великі, і маленькі, о, добре собі жили. Але раптом, з далекого далека, прийшов до того лісу великий лев. О, цар звір, велетенський, сильний, зубатий, хвостатий і клати. Ну, прямо як мій котик, да? тільки що більший. І, і такий лютий, декого не спірве, тут же розірвати. Мало то, що не одно, як табун коней, весь табун порве. Одного коня там зіще ногу зжаре, а то все, все порве. Як там якийсь табун свиней, то весь табун розірве, одне поросятко згрязять. Боже, звірі не знають, куди діватися. Як почав він нищити їх день за днем, то все менше і менше тих звірів. Біда. Зібралися звірі на раду. А може, давайте так зробимо. Запропонуємо Левові, що ми самі йому будемо присилати звірів ну, одного-двох, щоб він. Решту не калічив. То так там якось і, і, і виживемо. О, хороша рада, добра. А хто ж піде до лева це говорити? Ну, хай хай ведмідь, де він сильний. Відмідь каже, ні, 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 ні. я, може, ще не під гарячу руку йому попаду чи як то. Ти порве мене, я жити ще хочу, я не піду, ні. Вовк каже, а мене тут лапа болить, тут покусали мене, ні, я теж не піду, ніхто не хоче. А Олень вийшов, каже: А знаєте що, я так думаю, треба послати когось такого, щоб розумний був. Щоб слово гарне сказав, щоб того лева не образив лишній раз. Ну, раз ти таке запропонував іди ти. А ні, каже Олень, Це я тільки так сказав, сам я не піду. Я ні, У мене роги великі, доведеться тікати, десь там заплутаюсь. Стали звірі далі думати, кого ж послати, кого, кого. Коли це і надумались. А знаєте що? А у нас лисичка сама хита. От то хай лисичка йде. Вона не хоче, вони кажуть, ні, лисичко, вже кожен з нас не хоче, а ти мусиш. Ні, то ми тебе самі порвемо. Іди долева домовляйся. Божечки, страшно, лисиці. Ну, хоч, каже, знаєте що, дайте мені з собою хоч трьох зайців. Я їм ну, зайців, з'їсть, мене відпустить. Ну, взяли вони зайців, покупали, шерсть вичистили і там віночки начепили, бантики на хвости зав'язали куценьки. Та йде лисиці три зайці з нею. Приходять вони. До Лева а Лев такий злющий виходить із печери хвостом себе лупить. А, -а, -а, -а. Боже, лисичка запрущався, а він ротяку роззяпив і ледве ту лисичку не кивнув. Ой пане Левчику, не їжте мене не дай. А чого ж це? я тебе Не маю їсти, я голодний. а ям ось зайчиків принесла. А, дивиться, гарні, пахнуть добре, покупані. Ну, чого, годиться, давай. Я ж до вас не сама прийшла. Посилають мене звірі, визнають вас царем своїм та могутнім, та володарем великим. Тільки маємо одне прохання. Ну, що ви свої ніженьки білі топчете та пазюрчики об камені обтесуєте? Ми ж так переживаємо за вас, за ваше здоров'ячко. Але ви то подобається. Да, розказу, розказу. Я це ще час додавлю. Але сичка, ну, ви такий красивий, ти та ви такий мужній. Ми от вирішили вас, щоб ви даремно не бігали, час свій золотий не витрачали, а краще на сонечку грілися. Ми вам будемо самі звірів присилати, щоб ви просто вийшли і їли, тільки скажіть. Скільки вам і, і коли. А, ну то добре, каже Лев, а то я таке такі, натуру маю, та я знаю. Я одного з а 10 розірву. Це добре. Присилайте мені хіба там, я знаю, як в день одного-двох зайців, а трьох, то мені точно вистачить, а як коня, то мені на два дні вистачить, а вовка теж на два. Отакого. Присилайте мені. А присилати краще по обіді, ото як десь о четвертій годині годині 15 хвилин, Ото саме ту. Добре. Домовилися, лисичка така рада приходить, ну, наше діло вже. в Шапці, все ми домовилися, давай звірі радитися кого ж посилати. А ніхто ж не хоче. А знаєте що? Давайте Олень каже, жеребка кидати. е, Ні, ведмідь каже, кинемо жеребка, може і на мене попасти. А я ж самий дужий, як, як без ведмедя в лісі. Не годиться. Давайте, знаєте що? Давайте посилати тих, у кого хвіст короткий. е-е-е. Знову медмідь не Це ж в мене кві... в оленях хвіст короткий. в мене Ні, не годиться. Давайте посилати тих, кого вуха довгі. О, давайте, у кого довгі? Ну, у, у зайців. Що зайцям? С Самі нещасні, тих зайців спірвали, те посилають до, до лева. В кого що довгі вуха? Давай думати, о, у осла, у віслюка. А ну, осла. І давай йди він. Та в мене, я один на веслі, що як я пропаду, та такий галасливе Ви Знаєте, та й тоді каже: а знаєте що? А у нас ще один є звір калічений, якого не послали. Хто? Та каже, лисиця. Де ж вона калічена? А в неї там, дивіться, на хвості ота маленька лисинка, не вистачає шерсті. Всі звірі, о, якраз лисиця. Ніхто ж не хоче йти, а лисицю співали. Да, та я ж це просто шерсті нема. Ні, ти каліка, як хочеш, так іди. Боже, куди лисиці діватися? Це ж я так старався для вас, ви мені так віддячили. Іди, іди. Отака дяка, так, буває? Добро зробив, а тобі так віддячуть. Іде, бідна лисиця, вже нога за ногу заплітається, думає, геть, пропаду. Зараз мене лев порве. Як боюся я цього, краще я в криниці втоплюся. Дійшла до криниці, заглянула, дивиться. А з криниці на неї така сама лисиця дивиться. То її відображення у воді. Гов, туди лисиця гов, А звідти гов гов, гов О! Лисиця і придумала. Придумала, як лева обдурити. Вже вона веселенька йде до лева, аж пританцьовує. А той виходить злий, голодний, Ти чо це, мали прийти в 4.15, а зараз вже повний вечір. Ой, я ж до вас бігав. Ще трьох зайців вела в віночках із квіточками. Та ви знаєте, по дорозі трапився мені інший лев, та ще сильніший за вас. Як інший? Як сильніший Лев розлютився аж хвостом почав бити зуби вищерів. Хто ж тут може бути? Та він такий Боже. Я зайців забрав, а я випросився, випросився, щоб вас попередити. Бо я ж вас так люблю, як батечка рідно. Тікайте звідси, бо то страшний такий Лев в кам'яних палатах живе, ще більше за вас. А як почне рикати, то прямо як грім, а пазорі більше. А пащека, Боже, тікайте і ви як? Я тікати, та в моєму лісі, щоб інший звір завівся, ану веди до нього. Ой, я ж боюся за вас, ну покажу. Привела лисичка лева прямо до колодязя, Я кажу, там в кам'яних палатах живе. Я заглядати боюся, бо він мене спіймає. А ви подивіться, Лев заглядає, а звідти на нього Лев інший дивиться. Лев, шерсть на стовбурчик, і той на стовбурчик. Лев, як зарикає, і той. Лев розлютився, Ах, ти ж таки, таки не стрибнув до нього. Та й в той, той колодязь, та й втопився. А лисичка раденька, зверху кришечкою накрила. Каже, йде до звірів. Я вже вас визволила, вже лева в ваших краях і не буде. Звірі так дякували, так дякували, ти висишся. Але час минув, і я зовсім забули про те, що вона їх визволила. Знову почали старші звірі, менше гристи, а менше оборонятися не можуть, бо бояться. Ото дітки казка для того, щоб бути розумним, хитрим і завжди боронитися. І з будь якої самої небезпечної ситуації завжди є вихід. А вихід простий. Бороніться, бережіть себе, пам'ятайте, що ви українці. Хай тато з мамою підтримують українську армію, і ніхто ніколи нас не переможе. Вам казочка, мені бублички, в'язочка. І вам завдання. Пишіть мені листа про те, як звати мого котика, як ви живете, малюйте малюнки про себе, про сім'ю свою про родину. Листи писати мені треба на адресу. 04119, місто Київ, вулиця Мельникова, 42, Передача казки, Лірника Сашка. До побачення. Дітки.